Відновити сакральну пам'ятку. На Львівщині візьмуться за реставрацію монастиря, якому більше 200 років. Фахівці повинні виготовити проектно-кошторисну документацію на ремонтні роботи із пристосування келій Домініканського монастиря у Жовкві. Замовником робіт є державний історико-архітектурний заповідник у місті Жовкві. Очікувана вартість реставрації – 980 тисяч гривень. Підрядник повинен запропонувати систему опалення із використанням та комбінацією різних джерел тепла. Запроектувати використання сонячної енергії для забезпечення теплої води. Вирішити питання водопостачання та відведення стоків, електропостачання, вентиляція та кондиціонування.